це представники від Amnesty International. У нас сьогодні є Тетяна Мазур, директор представництва, та Богдан Овчарук, член дослідницької місії. Вони виступлять із темою «Позасудові покарання під час конфлікту на сході України». В этом докладе, который мы презентуем сегодня, задокументировано только ограниченное количество случаев, о которых Amnesty International может заявить с уверенностью. Позвольте сразу отметить, что на сегодняшний день ничто не указывает на совершение массовых убийств обеими сторонами конфликта. Amnesty International начала изучать случаи внесудебных казней на Востоке, совершенных сепаратистами с начала конфликта в апреле 2014 года. Среди жертв были проукраинские активисты и те, кого подозревали в поддержке центральной власти, а также местные преступники и задержанные комбатанты. Доброго дня! Обидві сторони конфлікту звинувачують одна одну у невиправданих вбивствах та інших тяжких порушеннях, що широко транслюється в українських та російських медіа. Проте багато таких повідомлень є необґрунтованими. І навіть у випадках, коли звинувачення мають під собою якусь реальну основу, їх масштаб часто перебільшується. Так, 23 вересня російські засоби масової інформації повідомили про виявлення масових поховань в Комунарі та Нижній Кринці, двох сусідніх селищах в Донецькій області, які за два дні до цього були під контролем прокиївських сил. Повідомлялося про виявлення жіночих тіл, зі слідами катувань про тіло вагітної жінки. Пізніше надійшли повідомлення, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив про виявлення понад 400 тіл в могилах в цьому районі і закликав до проведення міжнародного розслідування. Проте Amnesty International не знайшла і не отримала будь-яких переконливих доказів масових вбивств або поховань. Традиційно наше дослідження закінчується низкою рекомендацій, деякі з них озвучив мій колега Богдан. Також Amnesty International висловлює низку рекомендацій владі України. Зокрема, провести оперативне, ґрунтовне і неупереджене розслідування усіх випадків позасудових страт. А також офіційно оприлюднити результати цих розслідувань і притягти до суду винних відповідно до процедур, які відповідають міжнародним стандартам справедливості. Наступна вимога, напевно, вже буде адресована новообраній Верховній Раді. Це ратифікація Римського статуту, яка має відбутися якнайшвидше. А також ратифікація Міжнародної конвенції про захист всіх осіб від насильницького зникнення та вжити необхідних заходів, щоб реалізувати цю конвенцію на національному рівні відразу ж після її ратифікації. А також звернутися за технічною допомогою та експертизою до організації ООН, виходячи з договірних та міжнародних правових зобов'язань, які стосуються захисту людей на території Східної України.